Дублін, Токіо, Монреаль, Берлін, Амстердам, Антверпен, ну і, звісно ж, Копенгаген. Ні, це не перелік найпривабливіших для туристів місць. Це міста, де найякісніше розвинута велоінфраструктура. Чи має шанс колись потрапити у цей перелік Миколаїв? Цілком. І над цим вже працює група молодих активних людей, яка у лютому 2015 року заснувала проєкт «Велорух». Його метою є популяризація велотранспорту серед людей, навчання городян, що їздять велосипедами, правилам дорожнього руху, розвиток велоінфраструктури, доріжки, велосмуги і супутньої інфраструктури, дорожні знаки, навігація. То, що ми зайнялися іменно велосипедним транспортом, це некоторые путешествия, где мы видели, как велосипед работает в других странах, что он отлично справляется с потоком людей утренним, вечерним на работу и назад на учебу, что он делает город более приятным для человека и эффективно использует пространство городское. Команда «Велоруху» крок за кроком йде до своєї цілі, і вони вже мають перші практичні результати. Зокрема, їм вдалося виграти грант від Європейського Союзу. Також вони проводять в Миколаєві різноманітні велодні, велоярмарки та інші заходи, аби популяризувати велотранспорт серед городян. Крім цього, у Миколаївській міській раді працює робоча група «Велоруху», яка займається створенням юридично правильно оформленої та економічно обґрунтованої програми розвитку велотранспорту. Є програма розвитку, вона на 5 років розвитку. Тобто у нас є в програмі розроблені магістральні маршрути, тобто ті маршрути, які будут перевозить наибольшее количество людей. Они есть приоритетными маршрутами. И потом второстепенные, которые соединяют уже отдельные участки города с магистральными маршрутами. Так вот, за первые 5 лет должны построиться магистральные маршруты. Загальний кілометраж цих магістральних маршрутів складає 51 кілометр. На створення велодоріжок та велосмуг планується витрати загалом 80 мільйонів гривень. З них 40 мільйонів – це бюджетні кошти, а ще 40 мільйонів гривень – гроші меценатів та бізнесменів. Самі ж активісти «Велоруху» у розробці свого проєкту в Миколаєві орієнтуються, як не дивно, на досвід країн Східної Європи, а власне на Східну Німеччину, тому що планування східно-німецьких міст дуже схоже на миколаївське. У нас, в порівнянні з тими ж самими старими містами Європи, де, насправді, зараз найбільший велосипедний бум, у нас дуже широкі вулиці, широкі тротуари, широке проїжджа полотно дорожнє. Тому у нас... У нас доступны и доступные велосипеды в том числе, поэтому это очень удобно будет для Николаева, выгодно. Не дивлячись на всі переваги наявності в європейських містах розгалуженої системи велодоріжок, якісних парковок, навігації та знаків дорожнього руху для велосипедистів, команда «Велоруху» на початку своєї діяльності в Миколаєві зіткнулася із стійким скептицизмом, як зі сторони представників влади, так і зі сторони городян. Адже люди елементарно не вірять, що в Миколаєві можливо реалізувати те, що вже давно є в інших розвинених європейських містах. Команда «Велоруху» доказала, що бажання та дії можуть дати цілком реальний результат. І вони точно не зупиняться на досягнутому. Ми хочемо сказати, що велодорожки – це, прежде всего, не просто інфраструктура городська, це, прежде всего, ще й шаг к культурі. Культурі дорожнього движення, культурі взаємодійства всіх учасників дорожнього движення, культурі велосипедистів. Це ще й момент европеизации.